Аби тернополяни та гості міста познайомилися з найпривабливішими туристичними місцями Західної України та Тернопільщини, зокрема, в обласному центрі вже вп'яте провели західноукраїнську туристичну виставку-фестиваль. Монастирищина запрошувала тернополян та гостей свята одразу на два фестивалі. Коробфест, який відбудеться 21 липня у Коробці, де місцеві газдині щороку готують близько 80 видів страв з коропа. А також на фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини», який проведуть в перші суботу та неділю серпня. Сьогодні на суд тернополян ми представляємо два фестивалі, котрі є брендами нашого краю. Це «Дзвони Лемківщини», фестиваль всеукраїнської лемківської культури, котрі так ми можемо сказати, що ми приїхали сьогодні на лемківському возі з лемківським весіллям. І другий фестиваль – це фестиваль кулінарного мистецтва «Коробфест». Крім презентації туристичної привабливості Західної України та Тернопільщини, зокрема, на виставці фестивалі місцеві ресторани ділилися рецептами фірмових страв. Тернополянам представили кухню Галичини, Волині та Поділля. Сьогодні ми представляємо вам страви української кухні. Тобто це є кров'яночка, це є кишка біла, це є м'ясні вироби, курочка фарширована, риба фарширована. Також наш фірмовий суп, це є гуцульський суп. Він готується з різних сортів м'яса, також ковбаски, шампіньйончиків, грибочків і перцу. Це є суп трошечки гостренький і дуже ситний. Розважали гостей п'ятої західноукраїнської туристичної виставки-фестивалю аматорські художні колективи і виконавці з усієї області. Веселі музики з Кременця для глядачів телеканалу ТВ4 заграли польку «Дайте пива». Попри дощову погоду, п'ята західноукраїнська туристична виставка-фестиваль вдалася, кажуть організатори. До Тернополя приїхали іноземні делегації з Польщі, Болгарії, Іспанії та Придністров'я. Найбільш чисельною виявилася польська делегація, представлена аж 15 туроператорами. Кожен рік збільшується потік як відвідувачів, так само і наших учасників. Якщо минулого року брало участь 5 представників областей, то нас сьогодні 14. Це вже можна сказати, що є показник немалий. Навіть представники Іспанії вперше сьогодні приїхали до нас, їх це дуже зацікавило. І є сьогодні міська рада має домовленість з іспанською стороною про зустріч з одним з муніципалітетів іспанських міст, де живе найбільша кількість українських іммігрантів, для того, щоб налагодити співпрацю між нашими містами. Організатори сподіваються, після такого заходу кількість туристів на Тернопільщині збільшиться.